Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про захворюваність дітей на COVID-19. У нас ще й студії. Завідуючий приймальним відділенням Дніпропетровської обласної дитячої лікарні лікар-педіатр Ігор Майденко. Ігор Майденко – завідуючий приймальним відділенням Дніпропетровської обласної дитячої лікарні, лікар-педіатр. Закінчив педіатричний факультет Дніпропетровської медичної академії та факультет Державного управління Дніпропетровського регіонального інституту Держуправління при президентові України. Лікар-доброволець, брав участь в операції Об'єднаних сил у Донецькій та Луганській областях. Нагороджений відзнакою президента України за гуманітарну участь у антитерористичній операції і медаллю за сприяння Збройним силам України. Життєве кредо. Сенс життя – рятувати життя. Ігоре, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Ігоре, тож ситуація з епідемією коронавірусу у Дніпропетровській області зараз є критичною. Ви згодні з цим? Ну, я не совсем с этим согласен, потому что наши больницы работают, людей спасают. Ну да, врачи, медсестры работают на грани своих возможностей. Скажем так, еще один шаг, и мы можем оказаться в очень нехорошей ситуации. Угу. Лекарни насколько переполнены саме зараз? На вчера это 45% коечного фонда. Угу. Але ж динаміка захворюваності продовжує зростати, і в нашій області також десь на 30-40% в порівнянні, наприклад, з початком року, так? Да, все правильно, і увеличилось кількість тестування, і саме інтересне, що почали боліти діти. Угу. Я знаю, що в регіоні затвердили ще одну лікарню, яка буде приймати хворих на коронавірус. Це буде саме лікарня, дитяча обласна лікарня на Космічній. Вона буде приймати лише дітей, так? Да, все вірно. Скажімо так, документи в роботі, процес підготовки в роботі. Приймати будемо дітей з положительними ПЦР-тестами, яким необхідна хірургічна допомога. Это может быть и нейрохирургия, это и травматология, и абдоминальная хирургия, и даже вот детки, которые болеют онкогематологическими заболеваниями, тоже будут находиться у нас в таком отделении в случае положительного ПЦР-теста. Ігоре, а скажіть, будь ласка, взагалі, яка кількість і наскільки хворіють діти в нашій області, наскільки зростання? Хочу отметить, що за останню неділю дуже увеличилось кількість пневмоній. Ребенок 5-6 дней болеет с незначительной температурой повышенного тела, там 37,5-37,8. Родители особого внимания это не обращают, потому что он как был активный, так и остается. А потом приходит резкий момент, когда ребенок становится вялым, температура начинает еще больше расти, и тогда они обращаются, например, к нам в приемное отделение. И при рентгенограмме грудной клетки мы видим пневмонии различной степени тяжести. И эти дети уже нуждаются в стационарном лечении непосредственно под наблюдением врача. Скажите, на что варто звертати увагу, на какие симптомы, и чи вони відрізняються саме зараз від тих, які були раніше? Температура, кашель, насморк. Если у нас эти все симптомы больше трое суток, необходимо обратиться к врачу. Зрозуміло. Яка ситуація все ж таки з захворюваністю дітей на COVID саме зараз в регіоні? Наскільки збільшується? Ситуація така, що, в принципі, йде все на увеличення. Наприклад, на 27 число було 756 заболівань, положительних ПЦР-тестів у дітей по Україні. Якщо раніше це було, наприклад, 80 чоловік, скажімо так, то зараз рост пішов. Тобто набагато більше. Чи змінились особливості перебігу захворювання саме зараз у дітей? Ви вже почали про це говорити? Можливо, там цей вірус вражає не лише органи дихання? Все-таки скоротилось час контакту з больним чоловіком. Чим
ребенок находится, например, в детском коллективе, где уже будет зараженный, да, другой ребеночек, даже там 5-10 минут хватит для того, чтобы могли появиться какие-то симптомы у здорового ребенка. Що таке постковідний синдром? От останнім часом про це почали говорити, на це звертати увагу. Розкажіть. Постковідний синдром, він же звістен як мультивоспалительний синдром. У дітей проявляється чаще, ніж у взрослих, і наблюдається воспаління сразу нескольких систем. То есть это не обязательно поражение легких, также это может быть поражение сердечной мышцы, это может быть поражение почек, печени, желудочно-кишечного тракта также. Ну і кожи теж. Ігоре, а скажіть, будь ласка, якщо дитина, наприклад, перехворіла на ковід безсимптомно, чи може з'явитися цей постковідний синдром? Да, конечно, безсимптомное течение коронавируса не застраховує від того, що не може з'явитися постковідний синдром. Через який час після ковіду може він, так би мовити, з'явитися? Скільки місяців? Может быть, до месяца, но чаще всего это 28 дней. 28 дней в целом? После того, как у ребенка уже не отмечалось никаких симптомов. Звісно, коли б симптомно перехворіла дитина, то дорослі батьки навіть не розуміють, що конечно. Взагалі він може статися. Яким чином, так би мовити, зберегти свою дитину, щоб цього не відбулося? Постковідного синдрому. Я розумію, дивне питання, я сама не знаю, що на нього відповісти. К сожалению, ніхто не застрахован, но при малейших проявлениях все, що у нас виходить, да, там, за рамки нашого благополуччя, сразу обращаться к врачу. Тобто зараз варто бути більш пильними до своїх дітей, ну і, звісно, до себе також. Можливо, у вас є якась статистика на сьогодні, от саме в нашій області, щодо дітей, які хворіють чи перехворіли на ось цей постковідний синдром, який діагностували? З сентября місяця 2020 року практично кожну неділю ми виявляємо такого дитину. Тобто, в принципі, їх достатньо багато. Він, така дитина потребує госпіталізації, так, в більшості випадків чи ні? В більшості випадків, звісно, це госпіталізація. І в основному такі дітки, вони приходять в поліклініки на прийоми. Они не приходят, например, в приемное отделение с целью госпитализации. Они приходят к различным узким специалистам, таким как нефрологи, гематологи, за консультацией. Но в результате получается, конечно, госпитализация. Яким чином виявляють, що це саме постковідний синдром, а не щось інше? В первую очередь, если мы заподозрили уже такой момент, то это тест на иммуноглобулины. Иммуноглобулины G, которые... Во всех этих случаях положительные. Это нам говорит о том, что ребенок перенес ковид. Зрозуміло. Як взагалі вберегти свою дитину від захворювання на ковід? С самого начала пандемии ничего не поменялось. Социальная дистанция, моем руки, защитная маска. Зрозуміло. Існують зараз такі твердження або побоювання, коли дитину кладуть в лікарню, то, незважаючи на те, що вона маленька, мати не може, наприклад, або батько залишатися з нею. Чи спростуйте або підтвердіть це? Це абсолютно неправда. Ребенок в лікарні завжди знаходиться либо з мамою, либо з папою, з одним із родственників. До якого віку це правило існує? Діти у нас до 18 років. Зрозуміло. Ігоре, багато батьків зараз зіштовхуються з такою дилемою. З однієї сторони, потрібно працювати батькам, з іншої сторони, маленьку дитину наражати, наприклад, на небезпеку і відводити в дитячий садок. Ну, наприклад, про дітей, які дошкільного віку. Як на вашу думку, варто відвідувати дітям дошкільні заклади або, якщо є можливість, то вберегти дитину? Ну, если в садике есть медицинский работник, который контролирует весь процесс, если есть температурный скрининг в садике, то я думаю, что почему бы и нет. Тобто головне, щоб главное, чтобы вот были минимизированы все риски. Зрозуміло. Що відомо зараз про вакцинацію дітей? Наразі не закінчився термін саме досліджень вакцин для дітей, чи закінчився? Яка ситуація? Розкажіть. Іспитання ще не прийшли до своєму логічному кінцю, але я думаю, що, в принципі, це все не за горами.
А взагалом, якщо дивитись так по світу, десь вже вакцинують дітей? Чи взагалі я думаю, що перший здесь будет, скорее всего, Израиль, потому что там уже практически все взрослое население провакцинировано. Угу. Але навіть в Ізраїлі дітей ще не вакцинували? Не вакцинируют. Угу. Зрозуміло. Дітей – це мається на увазі старші 18 років. Да. Угу. Ви вакцинувались? Я – да. Скажіть, які симптоми були, чи були побочні ефекти після вакцинації? Скажем так, был один такой момент, я все время думал, ну где же повышение температуры, где же ломота, где же слабость. Ну, к сожалению или к радости, я этого ничего не испытал, поэтому все в рабочем процессе. Тобто были лише такие собі побоювання, інше... Незначительные опасения, но они не подтвердились. Зрозуміло. Чи після того, як ви зробили вакцинацію, ви перебували на якійсь самоізоляції, чи ні? Ні, абсолютно. Просто виходили на роботу також. Тобто ви радите всім вакцинуватися і не боятися вакцинації AstraZeneca, так? Да, пожалуйста, AstraZeneca, в принципі. Я знаю дуже багато різних людей, які вакцинувалися цією вакциною. Невзирая на то, что, наверное, они бы могли позволить себе что-то лучше, да, но все равно это все вакцины на одном уровне. Как раз вот это и доказало, что, в принципе, все могут вакцинироваться и ни за что не бояться. Але ж насправді на сьогодні в Україні лише AstraZeneca є, так? Да, да. Бо ви так сказали, що мають можливість вакцинуватися. Ні, я имею в виду, що там люди, якщо б були якісь моменти, могли б отримати якусь іншу вакцину, може бути, вони чекали, скажімо так. Ну, ніхто чекати не захотів, хочуть всі отримати паспорти все-таки, і все. Ти знаєте, як в соцсетях, там же багато різних там обсуждень, там хтось осліп, хтось там ще щось. Далі. Мені дуже подобалось під вот этим всім ділом. Один молодий чоловік написав, що у мене ситуація така, говорит, один друг женился, а второй розвелся. Подумайте, вакцинироваться или нет. Вот і все. Ігоре, а скажіть, будь ласка, взагалі, ви як лікар-педіатр, яка ваша думка щодо щеплень, щодо вакцинації взагалі у дітей? Бо останнім часом, так би мовити, ну це не стосується, звісно, ковіду, це взагалі стосується звичайних щеплень. Яка ваша думка? Однозначно, да. Однозначно, да. Ну, вот на своем примере мой ребенок привит вакцинами, которые даже не входят в наши протоколы. То есть я хочу его оградить от всего спектра. Ну, и опять же, случаи жизни, да, есть люди, которые там отказываются, да, вакцинировать своих детей, но при этом почему-то у них кошечки-собачки все привиты. Так, насправді в нас дивна ситуація в країні щодо цього. А скажіть, от ваша дитина, так, від якої вакциною привита, саме тієї, якої немає, наприклад? От менінгіта ми привілись. Зрозуміло. Ви вважаєте, недавно, що варто це зробити? Так. Да. Однозначно, так. Да. Гріп, менінгіт, від цього треба прививатися. А як щодо щеплень дорослих? Взрослим як теж треба... обов'язково. Чи ви вакцинуєтесь? Я, звісно, у мене все по графіку. Все по графіку. Бо у нас ще, знаєте, якось так врегульовано питання в Україні щодо вакцинації дітей, а щодо дорослих, я навіть так дивлюсь, і зараз вже сімейні лікарі є, але питань щодо вакцинації дорослих якось так не виникає, якщо це питання не з'являється у самої людини, яка хоче це зробити. Ну, вони виникають вже потім, коли дорослі починають шукати, наприклад, протистолбнячну сиворотку. Ну, зато потім окруження вже знає, що треба краще привитися, обновити свою антивірусну базу, ніж потім страдати. Згодна з вами, але це такі випадки, коли ти на своїй шкірі, так би мовити, відчув цю проблему, яка існує. А взагалі на рівні держави мають бути якісь зміни от саме в медичній сфері для того, щоб все ж таки стимулювати людей вакцинуватися і дорослих також. Ну, тут палка в двох концах. З однієї сторони, сімейний врач при осмотрі має напоминати. Ну, а з іншої сторони, пацієнт теж може подергати свого сімейного врача і спросити, ну, як там насчет вакцинації? Тобто, а вдруг я завтра на гвоздь наступлю? Тобто самим людям треба бути, так би мовити, відповідальніше, конечно, ставити, да, і задавати такі питання до свого здоров'я.
До речі, я якось слухала ваше інтерв'ю, там, де ви розповідали щодо медичної реформи і щодо свого бачення реформи в Україні. І що ви дивились, так би мовити, на приклад Швеції. Можливо, розкажете так трохи детальніше, чому саме Швеція, чому її приклад? Взагалі, країни Скандинавії, у них дуже цікава модель медицини. Якщо ти відповідальний громадянин, працюєш, ні то ні ядець, то все медицинские услуги ты получаешь абсолютно безоплатно. Ну, кроме там косметологии, да, пластических операций. Если ты ответственный предприниматель, у тебя большой штат, ты с государством можешь договориться и половину различных трат, как медицинских, так и, скажем, парамедицинских, ты можешь получать за счет государства. Очень снижены у них сроки госпитализации людей. Никто никого в больнице не держит, не считают так называемые койко-дни. То есть все рассчитано на получение качественной медицинской услуги. Чем ты более качественнее оказываешь медицинскую услугу, тем больше ты зарабатываешь денег, да, для медицинского учреждения. У них есть и частные медицинские учреждения, которые работают с государством, так есть и государственные. При этом довольны и пациенты, и медицинские работники. Мы сейчас к этому идем потихонечку, но я думаю, что все-таки год-два, и мы выйдем, ну, на такой средний уверенный уровень. Угу. Тобто все ж таки, все реформа медична йде, і все вірно. Да, люди сейчас идут, заключают декларации с семейными врачами. Как только это запустилось, не было такой популяризации. Но вот я думаю, что ковид, в принципе, подтолкнул людей быть более ответственным к своему здоровью. Так, мабуть, от дійсно так. Зараз люди більше замислюються над тим, що варто бути здоровим, мати гарний імунітет для того, опять же, щоб... Там, на примірі Скандинавії, там медицинські учреждения, независимо від форми владіння, вони дуже жорстко друг з другом конкурують. І це вже порождає таке дійсно качество медицини. В нас зараз немає такої великої конкуренції. Ну, великої немає, але конкуренція завжди є. На прикладі Швеції там є приватні клініки і державні, так? Так, як і в нас. Так. А цікаво, чи там послуги відрізняються, так би мовити, оплата? Ні, не відрізняються, відрізняється якість. Угу. Хто якісніше зробив там операцію, хто якісніше пролікував, тот і більше заробив. И сотрудники это понимают, то есть начиная, грубо говоря, как у нас от санитарки, да, и заканчивая там генеральным директором больницы, они все понимают, что насколько качественнее оказывают услугу, понравится ли человеку сервис, он вернется к ним опять, он приведет свою семью, семья приведет там своих друзей, тем самым у них будет большая клиентская база. А что до заработных плат медиков, саме зараз в Украине? В семейные лекари уже отримают... Інші заробітні плати, які залежать, в принципі, від їх роботи, так? Але не всі ланки медичної реформи вже пройшли. І як би так залишити досвідчених фахівців тут, в Україні? Утечка кадрів – це, звісно, огромна проблема, особливо утечка кадрів середнього медичного персоналу. Я думаю, що зараз ні в одній лікарні області нету 100% зайнятих вакансій медичних сестер. Це нереально, тому що це молоді люди, які іщуть себе стабильный доход, который побольше, чем в государственных учреждениях. Но, тем не менее, реформа движется, реформа идет, больницы становятся коммунальными предприятиями, меняются условия труда, меняются условия коллективных договоров, и зарплата реально ощутимо растет. То есть мы можем говорить за последний год о прибавке в 30%. Это мы говорим про вторичный и третичный уровень, да? То есть это, в принципе, ощутимо. То есть люди видят, что что-то может меняться, значит, мы будем продолжать работать для того, чтобы это менялось. Но опять же, про качество, да? Так, звісно. Всі потребують якісної медицини. Якщо ми повернемось зараз знов до захворюваності дітей на COVID-19, ми ще так трошки не поговорили, щодо повторного зараження у дітей. Чи є випадки повторного зараження і чи є зафіксовані, можливо, в Україні чи в світі? Такой статистикой я не обладаю. Опять же, якщо якісь були безсимптомні моменти, а потім появились моменты с симптомами, то определили как первично, да, заболевшего. Но, тем не менее, есть в мире
ситуации, когда действительно повторно заражались коронавирусной инфекцией. Вірус, звісно, мутує, стає агресивнішим, і на дітях це також. Ну, я вважаю, да, що з появлением британського штама уровень заболівання дітей возрос. Британський штам виявили вже десь на початку березня. А взагалі, де можна зрозуміти, і чи в Україні, чи не в Україні, а взагалі у Дніпрі, чи можна зрозуміти, що це саме британський штам? Наскільки я знаю, в Дніпрі определити невозможно. Це лабораторний центр Києва може, мабуть, нам допомогти в цьому питанні. Але протокол один для всіх, тому терапію всі отримають в будь-якому випадку. Тобто, в принципі, лікування однакове? Да, конечно. Не дивлячись на все зависит, штам. Какие проявляются симптомы и тяжесть состояния пациента. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, Ігоре, саме зараз, оскільки ще в Дніпропетровській обласній дитячій лікарні не приймають дітей хворих на ковід, яка лікарня приймає дітей саме зараз, поки не відкрили приймальні відділення? Це працює 6-та дитяча лікарня. Но мы уже в апреле запустимся, идет вот процесс становления отделения. В первую очередь нам надо обеспечить безопасность как сотрудников, так и остальных пациентов, которые находятся в клинике. Есть инфекционный контроль, все надо рекомендации выполнить, чтобы нормально открыться и никому не нести опасность. Зрозуміло. Тобто у вас буде окремий вхід в це відділення, і де воно буде знаходитися саме? Отделение будет находиться во втором корпусе, оно будет разграничено, это будут шлюзы. С стороны человек, который просто, знаете, там я пришел спросить, туда не попадет. Это будут различные посты, которые не допустят посторонних людей. И, опять же, обеспечение безопасности вентиляции, водоснабжения, канализации, все это будет соблюдено. Це для цього відділення обирається персонал з лікарні чи взагалі набори де персоналу іншого медичного персоналу? Персонал набирається із сотрудників лікарні, які із'явили бажання собственне. Вот, на настоящий момент вже бригади сформовані, тому без ущерба, скажімо так, для основних відділень, де вони працювали. Буде 180 ліжок для хворих на ковід чи менше? Нет. Ні? Наше відділення рассчитано на 10 коек. Но опять же, я хочу вернуться к тому вопросу, что это дети, которые нуждаются в хирургической помощи. Зрозуміло. Зазначу, що 180 нових ліжок для хворих на COVID-19 це саме збільшили в усьому в регіоні. Області, да. І в тому числі, в принципі, ну, да, і ми туди вже попали. Скільки людей будуть працювати ось в цьому відділенні? В одній бригаді буде врач-хірург, врач-анестезіолог, врач-педіатр. Дві медсестри, дві санітарочки. Но если же загрузка будет больше, тогда эти бригады будут усиливаться. Одна бригада – це 7 людей? Так. Так? І буде дві бригади, так? 4. Щоб вони... 4. Доба через 3. Зрозуміло. І ці бригади будуть працювати лише в цьому відділенні? Так. І не зможуть, так би мовити... Гуляти по больниці не будуть. Так, ходити в інші відділення. Ну, це насправді дуже... Ну, це загальна практика. Ну, люди всі освідомлені, відповідальні, тому розпространення якихось моментів зводиться к нулю. Зрозуміло. Це люди, які самі вирішили працювати, так? Чи, можливо, було більше людей і ви ще обирали на ці посади? В зависимості від должності. Тобто, як би, все одно навіть резерв теж сформований. Ви також будете працювати? Чи ви як завідувач? Так, звісно, буду працювати. Тобто, також будете лікарем, педіатром? Так, врачом-педіатром в коронавірусному відділенні. Не лише завідувачем. Зрозуміло. Дякую вам, Ігоре, що прийшли сьогодні і розповіли, в принципі, про ситуацію з захворюваністю дітей на COVID-19 в нашому регіоні. Дякую.
А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» у Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!